Михайло та Ліля Стасів із Бучацької громади планують створити патронатну сім'ю. Подружжя живе у приватному будинку. Кажуть, мають двох власних дітей – дорослого сина та шестирічну доньку. Син вже з нами не проживає, він навчається в іншій області. І в нас тільки донечка, а будинок великий і багато місця є. От і саме для цього, напевно, це також було поштовхом, що для такої кількості людей стільки місця не потрібно, можна поділитися з кимось. На тренінгу сім'я другий день. Сьогодні, кажуть, говорили про законодавство. Спочатку, коли ми йшли на навчання, думала, ой, та на що навчання, ну що там навчу, ну та знаємо все, ми вже мама, тато, вже 21 рік сину, дочка маленька 6 років, ми вже все знаємо. Ні. Багато знаєш такої законної бази, свої обов'язки, права, дитини. От, власне, хочеться, щоб тільки не на таких християнських засадах от було все, але і на законному рівні, щоб дитина ніякого тиску не переживала. Тренінг проводить експертка проєкту реформування інтернатних закладів області Лариса Пітушкова. Ми будемо з ними говорити про надалі про особливості дітей, які будуть можливо переміщатися в їхні сім'ї. Ми будемо говорити про травму, прив'язаність, про жорстоке поводження з дітьми, як воно впливає на формування дитини. Ми будемо говорити про ті етапи, які чекають кожного. Це прийняття дітей, як ми зустрічаємо дітей, як ми переміщаємо дітей, як проводимо першу добу з дитиною, як проходить адаптація дитини. Ми рекомендуємо обов'язково пройти додаткову тему – це домедична допомога. 6 занять проводять для всіх кандидатів разом, розповідає Лариса Пітушкова. Потім тренінги відбуваються з кожною категорією окремо. Кандидати у патронатні вихователі мають пройти найдовший курс – 12 занять. Кандидати в патронатні вихователі, так як це послуга з патронату, і вони є такою професіоналами, як швидка допомога. Тому що якщо в громаді є сім'я, яка не може доглядати за своїми дітьми, сім'я, яка не справляється, бо в сім'ї є десь жорстоке поводження, і щоб врятувати від цього дітей, діти переміщаються в сім'ю патронатного вихователя на короткий термін – від 3 до 6 місяців. З початку цього року на Тернопільщині це 6-й курс навчань. На сьогодні в області створили 4 патронатних сім'ї, розповіла директорка обласного центру соціальних служб Галина Смаль. Якщо особи виявили бажання стати патронатними вихователями, вони можуть звернутися у службу у справах дітей, яка займається пошуком патронатних вихователів, спільно із фахівцями соціальної роботи в кожній територіальній громаді. Дана служба надасть їм усі рекомендації стосовно документів, які необхідно зібрати, щоб стати патронатним вихователем, а також після сформування повного пакету документів нададуть направлення в Тернопільський обласний центр соціальних служб для проходження обов'язкового навчання. 862 дитини в області мають статус дитини-сироти або позбавленої батьківського піклування, розповіла заступниця начальника обласної служби у справах дітей Майя Шимашес. Цього року в нас, на жаль, ми маємо 4 покинуті дитини, які могли бути влаштовані в патронатні сім'ї, але на наш превеликий жаль, вони перебували в інтернатних закладах. Патронатний вихователь отримує зарплату, а також виплати внесків державного соцстрахування. Але працювати на іншій роботі він не може, розповідає Майя Шимашес. Це 5 прожиткових мінімумів. А якщо влаштовується дитина з інвалідністю, якщо влаштовується декілька дітей, сімейна група, якщо влаштовується малолітня або неповнолітня вагітна, тоді вони отримують доплату. Тобто на карточку патронатних вихователів зараз отримує в межах від 11 тисяч гривень. Це виключно зарплата. На кожну дитину, яка влаштовується в сім'ю патронатного вихователя, держава виплачує 2,5 прожиткових мінімумів. А якщо є дитина з інвалідністю, це 3,5 прожиткових мінімума за весь час, поки ці діти перебувають в сім'ї патронатного вихователя. Крім того, патронатний вихователь має 6-7 днів оплачуваної відпустки. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.